Доброго ранку всім. Через російську агресію в нашій країні постраждали всі її мешканці будь-якого віку і соціального статусу. Серед інших – жінки, матері. Як підтримати їх у важкі часи? Не тільки допомогти їм вирішити нагальні проблеми, а ще й повернути жагу до життя, позитивні емоції. Саме цим займається благодійна організація «Українські сестри» та «Kind Friendly». Вітаємо в етері «Ранку вдома» менеджерку по роботі з проєктами БО «Українські сестри» та «Kind Friendly» Оксану Степаненко. Доброго ранку. Розкажіть, чим займається благодійна організація «Українські сестри» та «Kind Friendly»? Звідки така назва? Ким ви опікуєтесь? Взагалі, благодійна організація «Українські сестри» та «Kind Friendly» – це організація, яка була створена з метою підтримки соломам, підтримки їх у всьому, це як базові потреби, так і підтримка у подальших їх діях. На сьогоднішній день в базі «Українські сестри» та «Kind Friendly» ми нараховуємо близько 136 тисяч, якщо я не помиляюсь, 900 заявок на допомогу. І це не просто допомога гуманітарна, це і психологічна допомога, тому що по нашій базі те, що ми провели опитування, 61% жінок – це ВПО. І коли жінка переміщується, це для неї дуже так стресить, дуже великий стрес. І ми розуміємо, що ми не можемо залишити цих жінок, ми повинні їм допомогти. Наш фонд базується на піраміді Маслоу, тому ми розуміємо, що базові потреби, такі як фізіологічні, це їжа, житло, якісь там такі набори, елементарні там шампунь, зубна щітка. Гігієна, да? Особиста гігієна, всі ці речі базові. Це такі базові потреби, які вони здаються такими маленькими, але без них дуже важко. Тому ми намагаємося якось так допомагати максимальній кількості жінок. Ще в нас у зв'язку з підривом ГЕС буквально за два дні наші дівчата-волонтери та координаторка волонтерів Галина Лозова організували прихисток для людей, які постраждали. На сьогоднішній день там проживає близько 15 дітей, людей пенсійного віку та жінок, яким були надана як психологічна допомога, так і гуманітарна допомога. Елементарні базові такі потреби в їжі, в одягу, тому що там є люди, які приїхали з Олешки. Це дуже так психологічно їм дуже важко, вони дуже довго до нас добиралися, але слава Богу, вони до нас приїхали. Добре, з ними працює психолог. Майже кожного дня до них приходить психолог, з ними працює, тому я гадаю, що ми йдемо. І от коли ви задовольняєте ці базові потреби по Маслоу, наскільки це можливо в наших умовах, зрозуміло, вже хочеться перейти трошки вище, да, до чого, власне, як з'явилася ідея цього проєкту «Beauty Day», наскільки це на часі саме для цих жінок, які зараз в складних умовах? Чому це саме така «Beauty»? Це така, знаєте, з одної сторони така цікава історія, тому що, не для кого не секрет, ми всі спілкуємося, в нас також є зустрічі нашої команди, і ось на одній із зустрічей, це було, якщо не помиляюся, взимку, ми зустрілися в такому же онлайн-форматі, і одна із засновниць фонду Олеся Ковальська каже, ось мені, чесно, я не пам'ятаю, куди конкретно був запит на допомогу чи в співпрацю з якимось фондом, які надають перукарські послуги для людей з інвалідністю. І, ми ж дівчата, у нас фонд жіночий, і дівчата підхопили цей такий, ой, а мені там треба нігті, а можна ми їх попросимо спочатку волонтерам допомогти, тому що волонтерів просто немає часу. Я кажу, ой, а я там, мені кінчики підстригти, мені там брівки, мені ногтики, мені там. І ми так це все підхопили, ми так сміялися, і потім в один прекрасний момент ми так, знаєте, так стих сміх, і ми кажемо, а давайте зробимо.
І так, всі так, а давайте. І ми запланували перший проєкт пілотний, в нас відбувся 1 квітня. Ми коли розмовляли з партнерами, ми кажемо, що в нас буде проєкт 1 квітня. Всі спочатку таке ступор всіх, я кажу, це не жарт. Це справді в нас буде. Він був розрахований на 50 жінок. В Києві ми його провели. Він був в нас успішний, дуже успішний, тому що дуже багато щасливих жіночих очей ми побачили. Дуже багато сліз було радості. В самому проєкті в нас приймали участь спікери. Спікери були психологи. Вони розказували про те, як себе вести під час воєнного стану. У нас був психолог дитячий, яка розказувала про дитячі істерики, тому що мами взагалі в такий період, вони дуже емоційні. Ну, всі ми дуже емоційні в такий період, звичайно, коли тривога, мама переживає, вона може зірватися на дитині. Психологи допомагали, розказували, як цього не робити, як дітей трошки також відволікти, да, заспокоїти. Від цих всіх страшних реалій, які зараз на даний момент. Ось. І дівчата справді виходили з б'юті щасливими, і тим паче в нас був дитячий острівок, де мами бачили дітей, але діти їм не заважали. Вони відпочивали, але і з дітьми. Це дуже такий позитивний також момент, тому що ми всі також мами. Ми також хочемо, щоб діти були поряд. Ось, і ми були в захваті. І майже на наступний день ми вже планували наступний б'юті. Наступний б'юті ми запланували на 13 травня. Це в нас День матері. Ну, і, звичайно, в нас стали трошки вже інші завдання, тому що ми хотіли зробити його масштабніше. Ми звернулися до Film.ua. Це кіностудія в Києві, велика кіностудія. Ми звернулися до них. Вони одразу погодилися, тому що, ну, чесно, мене це трошки так здивувало, такі масштаби. Для мене Film.ua щось таке було недосяжне, може, десь в якомусь сенсі, але нам адміністрація пішла на зустріч, вони сказали, звичайно, ми вам дамо приміщення, яке ви захочете. Вони нам надали приміщення 800 квадратних метрів. Це дуже велике приміщення. Ми коли туди зайшли, ми сказали, все, ми там зробимо дуже-дуже круто. Нам ще допомагали зірки естради. В нас був такий концерт. Я б не сказала, що він був маленький, тому що в нас було 7 зірок. Це, ну, це дуже так для масштабно. Такого... Да, це дуже масштабно. Ось, в нас було на заході 240 десь приблизно 240 жінок. Планували більше, але у всіх якісь свої проблеми, нюанси, тому прийшло 240, але ми також цьому радіємо, бо ми змогли більшій кількості жінок надати допомогу. У нас також було 30 майстрів. Це дуже мало на таку кількість, на жаль, тому що майстри, з якими ми також співпрацюємо, це б'юті-волонтери, вони також на День матері поїхали в Миколаївську область, одна частина поїхала в Херсонську область. Б'юті-волонтери, які допомагають в прифронтових на прифронтових територіях, і вони також якісь там базові такі стрижка, нігтіки, брівки, вони надають такі також психологічну допомогу. Ось. І ви тепер ви вирішили поїхати вже всі разом, да? І просто вирушаєте в тур. Давайте розкажіть про нього, може проанонсуєте наші глядачі з тих місць, сел, я не знаю, куди ви будете їхати, розкажіть всю географію, як це буде. Турне. Так, ми плануємо, я просто розкажу, як взагалі тур ми так спланували. Тур не було взагалі про слово тур в нас не було. Ми планували ще один б'юті, але ми хотіли в Харкові. В нас є там також дівчинка-волонтер. І після кожного б'юті, я так трошки назад забіжу, після кожного б'юті жінки в нас є ком'юніті.
До речі, це такий чатик, де жінки допомагають одна одній, і вони спілкуються, вони починають дружити. Це дуже така сильна така енергія там просто. Жінки народжують, всі вітають, всі збирають у пологовий. Знаєте, це от такий, я б сказала, це сім'я така, знаєте, велика-велика сім'я. Це дуже круто, і мене це як волонтера дуже захоплює, тому що жінки починають не просто сидіти в своєму такому якомусь коконі, так, вони допомагають одна одній. І, до речі, в нас на останньому б'юті, в нас дівчата-майстри були ВПО. Вони прийшли не як учасниці, вони прийшли як майстри. І це дуже така велика сходинка для них, тому що вони переступили цю грань, що допомагати мені, я хочу допомагати іншим. Це як для фонду, для нашого, це дуже великий крок в допомозі. Тому ми стараємося дівчатам з нашого ком'юніті їх трошки підштовхувати до того, щоб вони виходили з цих своїх коконів і намагалися рухатися далі. Тому як народився взагалі тур? Ми сиділи, планували Харків, але ну, ми прив'язані все-таки до ситуації, які відбуваються в країні. Ось. І нам сказали, що трошки небезпечно їхати у Харків, тим паче ми хочемо щось таке грандіозне, це вже більше, ніж там 200 людей, це якби небезпечно. Ми шукали якісь варіанти, шукали місце. І при одній із розмов з дівчатами просто так якось також розмовляли, як і дівчата кажуть, класно, що ви робите в містах великих. На жаль, в селах цього немає. І я так сижу, кажу, значить буде в селах. І ми вирішили, так як Харків нас, ну, ми не зможемо це зробити, тому ми вирішили поїхати в Одесу. Але щоб доїхати до Одеси, ми ще заїдемо ще в 2 місця. Це СНТ Миколаївка в Одеській області та Первомайськ, це Миколаївська область. Я почала зв'язуватися з адміністрацією. Я не очікувала, чесно кажучи, такий порив. Просто адміністрації, вони дуже нас чекають, дуже. Вони готові нам допомогти. Також будуть майстри їхні місцеві, які будуть допомагати жінкам. Вони кажуть, ми вам допоможемо в програмі, скажіть, де ви хочете це робити. Ми вам локації скидають мені кожного дня в телефоні, давайте ми там зробимо. Такий порив, він надихає і хочеться робити ще більше. Також ми... У нас тур починається 3 липня, да, мабуть? Серпня. А, вже серпня, так. Не липня. 3 серпня ми їдемо в СНТ Миколаївка, 4 серпня ми їдемо в Первомайськ, і 5 серпня в нас буде великий б'юті. Одеса, це не зовсім Одеса, це СНТ Таїрова. Там дуже гарна локація, там такий парк, просто от я її побачила, я в неї закохалася, чесно кажучи. І ми вирішили трошки змінити наш проєкт. Ну, трошки ми робили в приміщеннях, а цього разу, ну, літо, хочеться все-таки якоїсь вулиці. Ми вирішили робити всі ці 3 заходи на свіжому повітрі. Тому я згадаю, що я сподіваюся, що нас це вдасться. Це перший такий пілотний проєкт. І, до речі, турів по б'юті ще в Україні не було. Ми першопрохідці такі. Тому я сподіваюся, що все в нас вдасться, і це буде дуже круто. І ми поїдемо далі. І ми доїдемо до Харкова. Обов'язково. І ще щирого серця зичить, щоб так справді було. Це такий маленький нюанс. Я коли дзвонила на Первомайськ до адміністрації, я випадково потрапила в Первомайськ, який в Харківській області. Я їх набрала, я їм розповідаю, що я представник благодійної організації «Українські сестри Такін Френдлі», ми хочемо провести у вас б'юті-день. Вона мене вислухала, каже, я розказую, що ми будемо їхати на Одесу, ми там, і вона каже,
все у вас класно, все круто, але є одне но. Ми Первомайськ, який знаходиться в Харківській області. І я кажу, Боже, вибачаюсь. Вона, нічого страшного, але ми вас чекаємо. Домовилися, вже домовилися. Я їм обіцяла, що ми до них доїдемо, то ми до них доїдемо. Ну, хай так і буде, хай так і буде, дійсно. В етері ранку вдома менеджерка по роботі з проєктами благодійної організації «Українські сестри» та «Кінфрендлі» Оксана Степаненко. Дякую за те, що ви робите для жінок і для матерей, і для їхніх дітей, бо щаслива мама – то щасливі діти. Хай все вам вдається. Дякую. Дякую. Доброго дня вам і всім глядачам «Ранку вдома».